Медики застерігають, серцево-судинні хвороби – провідна причина смертності. Щороку в світі помирають понад 17 мільйонів людей, з них більш ніж 300 тисяч в Україні. Однак сердечні недуги можуть попередити профілактика, діагностика та високотехнологічна допомога, наголошують в обласному кардіоцентрі. От уже 10 лет кардиоцентр успешно трудится. 5 стационарных отделений, где больные проходят оперативное лечение. Это 4 операционных и 5000 операций ежегодно делается на сердце в нашем центре. Сердце – это насос, который качает кровь. И нужно будет разбираться, в каком месте у этого насоса есть проблемы. Есть нарушение ритма, которое нужно лечить. Есть ишемическая болезнь сердца – это когда кровоснабжение самого серця страждає. Хворобу серця вчасно виявляють у поліклініці. Тут консультують, визначають план обстеження та за потреби направляють до стаціонару. Діагностика від лабораторної до ендоскопічної. Кабінети діагностичні, оснащені медичним обладнанням експертного типу з використанням більше 90 методів діагностики. Цьогоріч мешканцям Дніпропетровщини в кардіоцентрі безкоштовно імплантували вже понад 5000 кардіостимуляторів – мініатюрних пристроїв, які генерують електричний імпульс для забезпечення серцевих скорочень. Імплантація електрокардіостимулятора – ежедневна проста операція, а от кількість 800 – це друге місце в Україні. В Україні щорічно фіксують майже 40 тисяч інфарктів. При цій недузі постачання крові до серця зменшується чи припиняється. Ділянка серця, яка не отримує кисень, поволі відмирає. У кардіоцентрі допомога інфарктним пацієнтам 24/7. Торік тут успішно пролікували хворих, яким 80+. Наша задача состоїть в тому, щоб в кратчайші сроки відкрити сосуд і зупинити розпространюючийся пожар, який поїдає клітку за кліткою серце пацієнта. Відновлюють у медзакладі і ритміку серця. Лікарі зазначають, порушення ритму захворювання складне, тож без багатократних госпіталізацій не обійтися. Оперативне лечення є радикальним лечением, дозволяючим гарантувати або улучшити прогноз для життя у пацієнтів і в більшості випадків улучшує качество життя пацієнтів. А у відділенні рентгеноваскулярної хірургії операції без розрізів. У цьому їхня унікальність. Всі операції проводяться без розрізу грудної клітки і не требуючи ніякого великого анестезіологічного забезпечення. В Україні всього 6 дитячих кардіохірургій, одна з них в обласному кардіоцентрі. Там оперують дітей різного віку з різними вадами серця. Найменший пацієнт, якого вдалося врятувати, важив всього 600 грамів. В нашому відділенні внедрена і працює програма по так званій пренатальній діагностиці. Розполагає реально сучасним і хорошим обладнанням. Наші дитячі кардіологи, починаючи з 18-20 тижня беременності, можуть виявляти найрозмаїтніші врождені пороки серця у плода. У кардіоцентрі рятують серця 5000 фахівців. У допомогу їм цілий парк новітнього обладнання – майже 400 одиниць. Однак безперебійна робота серця у наших руках. Давати йому определені фізичні нагрузки. Не увеличувати масу тіла, не пити. Ну, якщо пити, то це небольшая доза і це легкі напитки. Вино. Это очень сложный, связанный механизм, хорошо налаженный от природы, но при этом немножечко романтичный. Как говорят, любите сердцем, понимаете? Вот и все. Поэтому сердце надо спасать и сердце надо беречь. Валентина Минаєва, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».